Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних «ой». Будемо говорити про те, що відбувається на території тимчасової Росії, зокрема на території Білгородщини та Курської області. Як ми знаємо, там працюють бійці Легіону Свобода Росії, Російського добровольчого корпусу, а також Сибірського батальйону. І працюють вони вже майже тиждень, так щось не виходить у окупантів їх звідти відтіснити, як вони говорять, при тому, що сам диктатор Путін вже мільйон разів встиг заявити, що їхній кордон так ніхто і не прорвав. Але я хочу ще одну заяву цього диктатора згадати. Це про так звану санітарну буферну зону. Пропоную її послухати і далі обговоримо і розкажу вам, чому я, зокрема, на ній зосереджуюся. Я сейчас не готов говорить по поводу того, что и как мы должны присоединять и когда, но не исключаю, что, имея в виду происходящие сегодня трагические события, мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону на сегодняшних территориях, подчиненных киевскому режиму. Значит, создать зону безопасности, преодолеть которую будет достаточно сложно, применяя те средства поражения, которые противник использует. Прежде всего, конечно, иностранного производства. Буферна зона між Україною та Росією буде. Тут варто сказати цьому недодиктатору, що хай він в цьому не сумнівається. Але просто тут є один нюанс. До прикладу, село Козинка Білгородської області – це населений пункт у прикордонні, що нещодавно був звільнений нашими добровольцями. Він в даний момент нещадно стирається, зокрема, російськими окупантами за наказом Путіна. Тобто він сам же створює цю буферну зону на своїй території. І якщо ви подумаєте, що це, можливо, я щось не те кажу, чи воно насправді не так відбувається, то ні. Цьому є докази. Докази публікує Легіон Свобода Росії. Вони публікують перехоплення розмови російських окупантів, на якому зафіксували їхні розмови і зізнання рашистів в тому, що вони скидають ФАБи і КАБи на своїх же жителів, тобто на свою ж територію. Давайте також послухаємо це перехоплення. Послушайте, это угроза нашей стране. Обстреливают русский город Белгород. Отодвиньте границу на 200 километров. Не можете отодвинуть границу, огненный смерч долбаните. Так что просто не было возможности хоть в каком-то виде откуда-то стрелять. Да вы меня, простите, я так скажу, меня вообще не волнует судьба украинских городов. Меня волнует судьба Белгорода. Було не перехоплення, але теж цікавий синхрон від Соловйова про те, як він також закликає створити буферну зону, щоправда, на нашій території, але ж знову ж таки, ще раз нагадую, що буферну зону чи санітарну зону, як каже Путін, він її створює. Він її створює самостійно на своїй території, при тому, що наші бійці, так, російського добровольчого корпусу, вони працюють для того, аби забезпечити українські території від російських ракет, так тут ще й Путін в цьому нам допомагає, тому що він свої території також стирає з лиця землі. І зараз слухаємо те перехоплення. Не, ну что там в деревне? Ну, это наши большие бомбы сбрасывают, Вовка сказал, поэтому гудит всех. Ну, я сейчас Вовки наберу, узнаю. Ну, он сказал, что сейчас они бросают большие бомбы. Сейчас самолет, говорит, высоко летит, и планирующие бомбы сбрасывают туда. Ну ладно, мам, я наберу потом, чуть попозже, да. Ось так от окупант зізнався у своїх злочинах, у злочинах своїх побратимів, рашистів, про те, що у них є наказ від Путіна закидати кабами і фабами свої території, тобто територію Білгородської області.
Це якраз те, що і мав на увазі Путін, мабуть, під словосполученням «санітарна зона». Але про роботу бійців російських добровольців, про повстанців поговоримо також далі, тому що чеченські добровольці, вони створили нову Ічкерію вже в Білгородській області і зняли це на відео. Нещодавно у мережі з'явилися ось ці кадри, які ви зараз бачите, і цей чоловік у військовій формі повідомляє, що чеченські добровольці перебувають у селище Горьківське, де безперешкодно зайшли до будівлі адміністрації. І цей військовослужбовець заявив, що тепер цю територію чеченські добровольці оголошують Республікою Ічкерія. Вот мы спустили этот флаг, и эта территория аннексирована. Объявляется Чеченская Республика Ичкерия. Мені здається, з іншими території тимчасової Росії може бути щось подібне, якщо окупанти, знаєте, одразу не схаменуться, так? Тому що, мені здається, це все не планує призупинятися. Ну і важливо, щоб до російських добровольців доєднувалися більше свідомих росіян, які дійсно є опозицією до Путіна, які хочуть боротися з цим путінським режимом. Тому тут важливо, аби вони дійсно це дивилися, це бачили і ще й доєднувалися до цих легіонів.